68-ма школа святкує. Учні зустрічають почесних гостей та батьків творчими номерами. Привід – відкриття в закладі нового простору інтерактивного відпочинку та розваг для дітей. Оновлення в установі відбулося завдяки перемозі у конкурсі «Громадський бюджет 2019». Спочатку ми хотіли продумати, як осучаснити урок. Але окрім уроків, для дітей є не менш важливий процес – це перерва. Тому ми зупинилися саме на цьому. Як зробити простір для дітей сучасним, мобільним, інтерактивним, технічним, а також як показати їм, що техніка може бути не тільки для розваг, для гри, а ще й для навчання, для розвитку. Прямуючи коридорами, тут можна побачити різні, нестандартні для більшості навчальних закладів, девайси. Скажіть, будь ласка, що зараз бачать діти? Діти бачать різні ролики, хтось переглядає навчальні матеріали «Підводний світ Тихого океану», хтось катається, розважається на американських гірках, деякі вивчають зорі, екскурсію проводять по Всесвіту. Під час реалізації проєкту викладачі взяли за мету зробити позакласний час для дітей оригінальним в ритмі сучасних технологій. Так, зокрема, серед нововведень можна побачити інтерактивну підлогу з розвиваючими іграми, в якій школярі грають командами, пісок у 3D-форматі, де діти будують ландшафт, тренують образне мислення. У тутешніх коридорах з'явилися м'які зони відпочинку для релаксації. Старшокласники також мають змогу поринути у світ науки в інтерактивному форматі. У спеціально облаштованій локації є гурток робототехніки з кількома вже зібраними моделями, а також танцювальні килими. А за допомогою багатофункціонального планшету «Self-Service кіоск», хімічні експерименти або ж практичні дослідження з фізики, які неможливо провести у класних умовах, стали доступними в яскравих деталях. Зараз мені дуже подобається інтерактивна підлога, так як там є моя улюблена гра з дитинства – це слова. Там треба швидко зібрати слово з літер, і якщо ти збираєш, то ти отримаєш бали, ну а якщо зібрав дуже швидко, то перемогу. Подобається робити інтерактивному піску різні канави, гори. А от на інтерактивній підлозі мені подобається грати в пірати. А що це за гра? Там треба стріляти в ворожі кораблі із 3 гармат. Проєкт «Освітній простір. Інтерактивна перерва в сучасній школі» переміг у категорії середніх. Його вартість склала майже 500 000 гривень. Денис Пляц, Микола Замковий. Цей день.